Мінські домовленості, яка їхня перспектива до виконання, чи потрібно йти на їхню реалізацію українській владі, та в чому небезпека? Один за одним, через ймовірність повномасштабного вторгнення Росії в Україну, до нашої держави і до країни-агресора приїжджають топ-посадовці і лідери світової спільноти. Чи вдасться їм домовитися, аби запобігти великій війні в Україні? Саме протистояння Росії і України стало головною темою минулої програми «Говорить Великий Львів». Це постшоу-проєкту. Мене звати Андрій Дідовалюк. Українські топ-посадовці вже неодноразово заявляли: не панікуйте, ймовірність повномасштабного наступу Росії мінімальна. Втім, тепер риторика дещо змінилася. Не переживайте, не сійте паніку. Декілька днів назад міністр оборони також говорив про те, що все контрольованої небезпеки більшої, ніж раніше, немає. Але насправді міжнародні партнери знову б'ють на сполох. З іншого боку, міжнародні партнери нарешті об'єднались майже в тому, що Україні слід надавати військову і військово-технічну допомогу. Ми бачимо, Сполучені Штати по 2 літаки в добу прибувають. Ми бачимо позицію Великої Британії, яка нарешті навіть в обліт території Німеччини, яка не дала навіть повітряного простору для прольоту літаків, все-таки поставляє зброю. Ми чули заяву прибалтійських держав, позицію президента сусідньої Польщі. Тобто це все те усвідомлення, що нарешті міжнародні партнери перейшли від конкретного висловлювання глибокого занепокоєння до конкретних дій. Ці конкретні дії, як то військової чи фінансової допомоги, однозначно йдуть нам на користь. Ба більше, політики та експерти переконують, світова підтримка України може стримати президента країни-агресора. Після Другої світової війни зараз фактично безпрецедентною є міжнародна підтримка України. І це я прирівнюю майже до такого світового планетарного рівня антигітлерівської коаліції, де в ролі Гітлера наш Путін в 21 столітті з тими самими загрозами. Це десь в році 40-му чи 41-му, напевно, такої коаліції. Ну, так, не 37-му чи там 39-му, ну, так, коли там ще всі їздили в Мюнхен і намагалися домовитися. Вже давно, вже тепер вже це вже всім зрозуміло, що це нічого би не дало з теперішнім Гітлером 100%. Тому, власне, в умовах, коли оця безпрецедентна світова антигітлерівська чи антипутлерівська коаліція є по суті, мені взагалі дуже дивними виглядають, якимись такими навіть анахронічними виглядають посилання до Мінська і так далі, і так далі. Я трошки про інше скажу на старті, а пізніше про Мінськ. Чи буде Мінськ на умовах Росії? І чому тут слово «чи» зайве? Бо для мене Мінськ – це є умови Росії. А ми, коли говоримо про загрози для України, то повинні би трошки подивитися якби так ширше і з ширшим контекстом. Ці угоди є нікчемні з моменту підписання. І якщо я так не помиляюся, комусь прийшло в голову порахувати. З 28 зобов'язань, які там прописані, 20 лягає на плечі України, 6 на ОБСЄ і там по одному прямо на Росію. Взагалі Росія там мало не як на Росію. Тому виникає запитання, що це за такі угоди, в яких більшість зобов'язань лягає на жертву. Ви десь бачили в світі взагалі паритетні міжнародні зобов'язання, де жертва винна в 10 разів більше по зобов'язаннях, підписаних, ніж прямий агресор? Тому це вже питання. Плюс я теж читав за останній рік такі, може заднім числом, думки п'ятого президента, що він шкодує трошки про ці речі. Він теж визнає, що це було під дулом, це було під тиском, це було дуже вимушений хід України, а все, що є вимушеним, повинно переглядатися, і це є логічно. Втім, яка альтернатива Мінським угодам та чи будуть їх переглядати? Питання залишається відкритим. А у чому ж їхня небезпека? Про це у нашому ефірі розповів лідер Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олег Тягнибок. Мінськ – це є капітуляція України на умовах Кремля.
І те, що зараз Путін в тій геополітичній грі, в тому геополітичному протистоянні, підвищуючи ставки, фактично вимагаючи неможливого, хоче досягнути максимуму. А цей максимум, першочергово для Путіна, це є виконання Україною так званих Мінських угод, зокрема частини Мінських угод, яка називається «Закон про особливий статус Донбасу». Виконання цього закону є реально не просто капітуляцією України, а можливим розпадом української державності. Саме тому Путін вигадує всякі, ну просто неймовірні ультиматуми і вимоги. Що стосується кордону 97-го року, ну ви розумієте, це йдеться про те, щоб країни Балтії були позбавлені членства в НАТО. Ніхто на це не піде. І Путін знає, що ні Америка, ні Західний світ, ні Європа не піде на такі ультиматуми, на такі умови. Але торгуючись з Заходом, він якраз сподівається досягнути, щоб Україна виконала закон про особливий статус Донбасу, тобто певну частину Мінських угод. Він, очевидно, буде вимагати з часом, щоб Україна, щоб Крим світовим співтовариством був визнаний російською територією. Він буде вимагати і він вимагає зняття санкцій економічних з Московії, а також з окремих чиновників. Ну і інші моменти, які він реально хоче досягнути. Що стосується Будапештського меморандуму, і я щасливий просто, що про нього заговорили. Бо раніше складалося таке враження, коли кожного разу я, наприклад, виходив на етери подібного характеру і щось згадував про Будапештський меморандум, мені казали, що це все дурниця. Це взагалі є документ, який абсолютно нічого не значить. І тільки після того, коли Сполучені Штати Америки, даючи відповідь, письмову відповідь Московії на їхній ультиматум, згадали в тому ультиматумі, що Московія порушила Будапештський меморандум, тільки після того, коли Велика Британія, наш союзник в Європі, почала згадувати про Будапештський меморандум, як підписант цього Будапештського меморандуму. В нас, виявляється, вже в Україні всі за нього заговорили. А чому? От в мене просто логічне товариство запитання. Логічне риторичне запитання до минулої влади. Чому протягом всієї каденції минулої влади, чому жодного разу з уст президента минулого, з уст міністра закордонних справ, одного, другого, третього, з уст парламентарів і інших переговорників, жодного слова про Будапешт ніхто не згадував. Чому сьогоднішня влада про це жодним чином не згадує? Ба більше, на фоні того, що лідери різних країн намагаються підштовхнути Україну до Мінська, Росія продовжує брязкати зброєю. Цього тижня стало відомо, що країна-агресор перекрила Чорне і Азовське моря, нібито для навчань. Політологи кажуть, що такий крок виводить світове протистояння з Росією на новий, вищий рівень. От, будь ласка, подивіться, оце є сьогоднішня реальна загроза. Червоними відмічено те, що сьогодні контролюється Російською Федерацією в Чорному і Азовському морях. Що відбувається станом на сьогодні? Станом на сьогодні, починаючи з 13 і 19 лютого, по суті йде тренування, витіснення України зі статусу морської держави. Ви бачите, що вже навіть з Одеси, навіть зробити комерційний шлях буде надзвичайно проблемою. У нас заблоковане Азовське море. І це проблема вже не тільки України, це проблема взагалі членів Альянсу НАТО, тому що виклики для Румунії. Ми пам'ятаємо, що недавно Путін заявив, що і Румунія, і Болгарія теж повинні вийти зі складу НАТО. І відповідно, оце є демонстрація сили. Чи це блеф? Сьогодні так. Чи як це буде завтра? Я не знаю. Але 17-18 лютого, очевидно, буде досить гаряча сесія Радбез ООН, і питання Мінську теж буде стояти. Чого я дійсно сьогодні боюся, це те, що на Україну будуть чинити тиск не тільки Російська Федерація, до цього тиску ми вже звикли, а дійсно наші західні партнери про те, що дійсно Мінськ треба виконувати. І тепер дивіться, я зараз запропоную один з алгоритмів, ви вже його чули, і його вартує розглядати як суспільний консенсус у випадку найгіршого розвитку сценарію для України. Отже, чи можемо ми виконати Мінськ? Так, ми можемо. Чи можемо ми імплементувати формулу Штайнмайєра? Так, ми можемо. Питання тільки в трактуванні. Отже, що ми повинні зробити як варіант? Крок перший. Оце, що одло,
Ми можемо, згідно так, як ми вже робили по децентралізації, назвати, що в нас створені дві об'єднані територіальні громади. Донецька ОТГ і Луганська ОТГ. Крок другий. Ми їх вилучаємо зі складу Донецької і Луганської області. Крок третій. Це я зараз говорю алгоритм. Ми включаємо його до складу одного з районів Автономної Республіки Крим. Мотивуючи тим, що Україна є суверенною державою, а Автономна Республіка Крим, яка має, згідно Конституції, цей ту автономний особливий статус, є входить до складу території України. І таким чином ми, по суті, називаємо те, що всі ті території стають окупованими і анексованими. А враховуючи, що сьогодні у нас заблоковане Азовське море, ми закриваємо тему Мінська просто, ми говоримо, що Україна повністю виконала, і тепер давайте поговоримо про вибори. А ми паралельно будемо оголошувати вибори до Верховної Ради Автономної Республіки Крим, які ми, звісно, на цих територіях не зможемо провести, але ми їх зможемо провести тут. І кримчани, які живуть у Львові, будуть обирати кримчан. І ми можемо створити Верховну Раду, представництво, офіційне представництво окупованих територій, це те, що потрібно Україні, і створити уряд в екзилі. Це те, що потрібно, і це те, що ми не використовуємо. Тому що, дивіться, товариство, які я говорю далекоглядні плани, але блокування Азовського моря, чи несе Україна за це збитки? Якщо наші кораблі стоять, не можуть ні виїхати, ні заїхати, чи несе Маріуполь збитки? А чи подає уряд України сьогодні в міжнародні суди за компенсацію цих збитків для того, щоб покривати економічні втрати? Ні. А це має бути... Чи несемо ми збитки за те, що окуповані наші надра, наші вишки, які викачують наші гази і які будуть користуватися, в тому числі «Газпром», передаючи їх по Nord Stream 2? Тому дивіться, варіант той, що я оголошую, не знімає питання в тому, що, наприклад, на Погоджувальній раді в понеділок, я би просив би вас, Микола Леонідович, як представника фракції, вас, Михайло Михайлович, щоб на Погоджувальній раді стало два ключових питання, що на годину запитань до уряду має бути викликаний міністр закордонних справ і міністр реінтеграції. Два питання, які мають сьогодні стояти. Чи подавали наші офіційні особи в Радбез повідомлення про те, що в Орло змінилися обставини? Це коли окупаційна адміністрація сьогодні очолює партія влади Російської Федерації «Єдина Росія». Я хочу нагадати, що Пушилін і Пасічник стали з 4 грудня офіційно членами цієї партії. Так як і Аксьонов є членом партії «Єдина Росія». Тепер на секундочку, поміняємо ті прізвища на Медведєва, Собянина і Шойгу. Що змінюється принципово? Нічого не змінюється. Російська Федерація є стороною конфлікту на Донбасі. І це має бути розглядом Радбез ООН. Мій алгоритм дозволяє. Але чи вміє Путін грати за правилами? Це мій алгоритм. Давайте запропонуємо нашим фракціям підтримати ідею, обговорити ідею пана Антонюка про доєднання окупованих територій Донецької та Луганської області до Криму. Обговоримо, якщо вони будуть вважати за потрібне, може вони і поставлять це на поговорення. Може пана Антонюка запросять, заслухаючи інших розумних експертів, заслухають їхні думки. Микола Леонідович, я пропоную, щоб ми це зробили дійсно робочу групу. Ми можемо зустрітися на будь-якому поверсі на Садовій 3А. І ми можемо принаймні тиждень-два запросити різних. Всі розуміють, що таке Садова 3А. Це комітети Верховної Ради, де ми практично всі знаходимося. І я вважаю, що ми повинні випрацювати декілька варіантів, в тому числі і цей. І при тих загрозах, які маємо сьогодні, саме час говорити про об'єднання. Йдеться першочергово про об'єднання всередині нашої країни. Насправді сьогодні та загроза, яка є, не лише навчання, бо ця карта вже 2 дні. Ми її бачимо в кількох і закритих групах, що це є небезпека. Де Туреччина сьогодні, яка була в нас, вона так само розуміє, що в цей період часу вона може вирішити свої питання. Правильно, бо вони ділять пополам нам Чорне море. Тому є дуже багато моментів, коли кожна країна сьогодні дуже прискіпливо ставлячись з увагою до України, а яка приїздить, і Україна є на вістрі всіх новин, вони хочуть дуже часто вирішувати свої внутрішні питання. Насправді місце як ніж, так? Але ми тримаємося за лезо, і чим більше ми стискаємо, тим більше крові, тим більше небезпеки. Сьогодні формат дуже навіть поганих угод в дуже правних, скажімо так, експертно-професійних руках може опинитися і мати результат. І навпаки, дуже добре щось, якась угода. Бо насправді Мінськ – це не є юридична угода. Це є політична угода. І вона вже
домовленість, абсолютно. Після якої анексії Мінська, Криму, Білорусі, ми сьогодні вже опинилися, що вже цей і формат там неможливий. Тому що ми бачимо ці заяви, дякую, ви здали цитати, їх було дуже багато, і вони дуже неадекватні самопроголошеним сьогодні диктатором у Білорусі. Ми розуміємо, що сьогодні світ, я погоджуюсь, об'єднується в цю антипутінську коаліцію, яка має історію Другої світової війни. І тут, скажімо так, країни, які попередньо, Байден так само сказав, що східний фланг НАТО, і там є ключовою, власне, Румунія, яка мала об'єднати ту дев'ятку тих країн, членів НАТО, плюс обов'язково в перемовинах там є і Україна, і Молдова. Тому сьогодні в форматі, я погоджуюся, всі мають сісти разом. Експерти, небайдужі люди, розуміючи, що при умовах зміни, демократичної зміни, а це виключно за діяльності політичних партій можливе, має бути об'єднання нації довкола національних інтересів української держави. А як гадаєте ви, чи готова нинішня влада об'єднуватися з опозицією, аби дати гідну відсіч Росії? Напишіть свої думки у коментарях. Бо, до прикладу, представники монобільшості кажуть, що українська влада готова до будь-яких форматів. В жодному плані не може бути вирішення зараз військовим шляхом, тому що ми розуміємо, що і на Донбасі, і в Криму живуть українці в містах, і ми не можемо зараз говорити про військове вирішення конфлікту. Тому лише дипломатичне вирішення цієї ситуації, і ми бачимо, що якраз завдяки зусиллям нашої команди ми отримаємо безпрецедентну підтримку, і вже Путін ставив питання про те, щоб припинити навчання НАТО, перестати постачати зброю Україні. А стосовно Мінську, ви ж бачите, що ми пропонуємо різні формати. Ми пропонуємо розширити Мінськ, ми пропонуємо, вже є формат діючий, коли Байден і Путін, і Зеленський, вони один з одним розмовляють про ці питання. Так, не було ще такої зустрічі загальної, але ми відкриті до будь-якого формату. І в тому числі перемовини, прямі перемовини Зеленського і Путіна. Але тут ви багато говорили, і не тільки ви, про мінські домовленості, але, на жаль, ми розуміємо, що все-таки прописані там ті речі, які не зрозумілі українському суспільству. І ми знаємо, що і той же Гіркін, і той же Сурков, вони казали, що мінські домовленості – це одна з найбільших перемог російської дипломатії за всю історію. Пане Павло, як казав Микола Княжицький, запропонуйте краще. На превеликий жаль, ми пропонуємо краще. Ви розумієте, що на мінських домовленостях базуються санкції, світові санкції проти Росії, Європейської Союзу, Сполучених Штатів. Тому ці питання, вони це в дипломатичному... Ви вимагаєте санкції, перестаньте торгувати з Росією. Товарооборот минулого року зріс на 20%. Ні, ми вимагаємо санкцій. 21 рік ще немає даних, 20 рік є. 40%. Та на 20% зріс товарооборот з Російською Федерацією. Ну, якщо в нас тут дійсно енергетику олігархи шантажують українців, то ми не можемо від оцього 1,5% електроенергії поки відмовитись, тому що в нас вся енергетика, вона належить, слава генерація, належить олігархів. Але бажано не робити це через прокладки, пов'язані з вашим головою фракції. Може вже тобі хоч можна не заробляти? Стосовно Мінську, дивіться, ми постійно, от, наприклад, сьогодні міністр закордонних справ, сьогодні в Україні перебуває голова ОБСЄ, міністр закордонних справ Польщі, і пан Кулеба вже вийшов з ініціативою для того, щоб спеціальна моніторингова місія ОБСЄ підготувала інформацію про паспортизацію, про видачу сотень тисяч російських паспортів на Донбасу. І це якраз великий аргумент в цьому нормандському форматі, для того, щоб дійсно переходити до інших форматів і створювати нові домовленості, а не ті домовленості, які поставили Мінські домовленості, які поставили Україну, перед дійсно, що його виконання, дослівне виконання цих домовленостей може привести до втрати України. І поки напруга довкола протистояння з Росією не стихає, у різних структурах вже говорять про ймовірний переїзд з Києва на захід України. Зокрема, за даними ЗМІ, такий варіант розглядає посольство Сполучених Штатів Америки. Насправді, певна частина суспільства перебуває, м'яко кажучи, у такій тривозі. Я не кажу паніку. І тут важливо, щоб справді ця тривога не переростала в паніку, щоб був здоровий розсудок, з чим і де ми зараз перебуваємо. Якщо говорити про те, що робить місцева влада, то пан Маркіян дуже чітко сказав, як керівник міської ради, я би хотів сказати про інше.
от, наприклад, порівняти, як діють аеропорти. Львівський аеропорт завжди є запасним для київського, якщо Київ не приймає Бориспіль чи Жуляр. Франківський є, якщо не приймає з тих чи інших причин Львів. Те саме відбувається зараз, бо я щойно повернувся в Київ, і там теж люди переживають. Бо центральні органи місцевої влади готуються в разі реальної небезпеки переїжджати на іншу частину нашої держави. До речі, Харків теж є запасним містом для Києва в разі іншої якоїсь небезпеки. Львів, і це завдання обласної адміністрації районних, має бути готовий для прийняття певної частини центральних органів з Києва. Ще раз підкреслюю, це робить будь-яка держава в будь-який мирний час, а Україна має особливо розраховувати і перевірити це зараз. До речі, Сполучені Штати, коли оголосили про те, після поїздки держсекретаря в Україну, він зустрівся з дипломатичним корпусом своїм, і після того вийшло розпорядження відкликати тих, хто не є основним дипломатом, члени їхніх родин. І зараз вони готують, як і, до речі, кожне інше посольство і консульство, план евакуації. Він є постійно. До речі, в тому числі наші львівські мають, куди вони виїжджають в разі будь-якої небезпеки. Через те, ще раз підкреслюю, паніки не повинно бути. Плани такі є. Хто працює в органах влади, знає, що є секретне відділення, є там, відкривають план А, Б, хто має це знати, як діяти в тій чи іншій ситуації. Дуже важливо, щоб та влада, на яку покладається таке завдання, була фахова. І це дуже важливо, бо дехто з них собі сприймає, що в нас все добре, не сійте паніку. Не треба паніки, але треба, як казали колеги, як Сполучені Штати, як робить Ізраїль і інші держави, що хочеш миру, готуйся до війни. Кожен має знати, як діяти в цій ситуації. І надзвичайного нічого не відбувається. Крім того, що кожен має бути готовий, як захистити себе. А органи держави влади, на них покладається, що вони ще мають сказати всім нам, громадянам, як діяти спільно з органами місцевої влади. Маємо надію, що нікому нікуди переїжджати так і не доведеться. Втім, це не означає, що кожен із нас не повинен готуватися. Як кажуть військові, хочеш миру, готуйся до війни. На цьому у мене все. Дякую, що залишаєтеся з нами. Підписуйтеся на всі наші сторінки у соцмережах і будьте там активні. До зустрічі вже наступного тижня.